Викорінити корупцію, подолати відмивання грошей та зменшити бюрократію. Так виглядають перші пункти масштабного плану реформ грецького уряду. Почнуть перетворення зверху. Афіни планують урізати кількість міністерств з 16 до 10. Тим, що залишаться, значно скоротять пільги та виплати. Ініційовані реформи вже ухвалили міністри фінансів країн Єврогрупи. Якщо економічна ситуація в Греції дозволить, бюджетні цілі можуть бути скориговані в рамках програми допомоги. Однак це в першу чергу двостороння угода, і Афіни мають про це пам'ятати. Планом реформ, який запропонував уряд Алексіса Ципраса, невдоволена опозиція. Кажуть, нова влада просто продовжила стару програму допомоги, тобто скористалася надбанням попередників і забула про свої обіцянки виборцям, завдяки яким Сіріза отримала перемогу під час останніх перегонів. Таке враження, що Греція просто повернулася до старої програми допомоги. Змінили лише слова угоди з трійкою кредиторів. Країна як була в режимі жорсткої економії, так і залишається. Раніше кредитори Греції заявляли, програму фінансового донорства продовжать, тільки-но країна покаже свій план реформ. Кабінет міністрів Алексіса Ципраса розраховує виправдати довіру вже до кінця червня поточного року.